Доброго дня! Ви на каналі «Дорогами України». Зараз ми в Івано-Франківську, рухаємося по вулиці Кисилевської. Нещодавно відремонтована вулиця. Як казав Руслан Романович, це є мала об'їзна. Мала об'їзна, щоб розвантажити центр від транспорту. І зараз нам потрібно поїхати на базу на вулиці Островського, якщо не помиляюся. Повертаємо наліво, на вулицю Деповську. Зменшуємо швидкість і стараємося якось акуратно проїхати. Жаліється наша міська влада, що мало надходжень в міський бюджет, що підприємці працюють в тіні, не хочуть оформляти працівників на роботу, не хочуть платити податки всі. А як тут можеш платити всі податки, якщо тут витрат більше, ніж доходів? Ну так працюєш, а потім раз і на ремонт автомобіля витрачаєш з десяток тисяч гривень. Несподівано поламався по дорозі. Як він не буде ламатися, якщо тут доріг немає? Куди би не поїхав, в промислову зону, чи на шотеру Ставелі, чи на вулицю Перехідну, чи на вулицю Торгову, чи на інші вулиці міста, де є промислові склади, де можна щось дешевше купити для ремонту, для інших потреб. Тут їдеш як на коні. В принципі, це якісь сафарі, це не дороги. Тут без нецензурної лексики важко висловлюватися. Їдеш по таких дорогах і думаєш, коли вже тут буде нарешті Чорна П'ятниця, коли пан Руслан Романович своєю компанією завітає на ці дороги погані. Зрозуміє цих підприємців, бізнесменів, власників товариств з обмеженою відповідальністю, що для них, для комфортного розвитку, потрібно комфортні дороги, щоб вони могли швидко переміщати, щоб вантажні автомобілі могли сюди заїхати безперешкодно. От, наприклад, виїжджає фура, як вона по цій дорозі має їхати? Не жалієте ні шоферів, ні взагалі. Ті кошти, що люди витрачають на ремонт автотранспорту, могли би піти на продукти харчування, на подорожі в Буковель і так далі. Але ні, люди повинні витрачати все, що заробляють на якісь такі розходи поточні. Я розумію, що це територія бази, що тут є власник, тут претензій до якості нема дороги. В принципі, вона навіть краща, ніж вулиця Островського і Деповська в деяких місцях. Так що на цьому слові бувайте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду радий коментарям, постараюсь відповісти на всі. Так що на цьому слові бувайте здорові. Всім до побачення.